Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня в 1919 році на Софіївському майдані в Києві підписали акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Таким чином, східні і західні українські землі об'єдналися в єдину соборну українську державу. В Запоріжжі відбулися урочистості. З нагоди цього знаменного дня традиційно провели захід біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На площі біля Шевченківської районної адміністрації відбулося покладання квітів, присвячене цій події. Акт злуки об'єднав всі наші землі для того, щоб Україна була соборною, незалежною. І саме українці можуть пишатися своєю країною. Але, на жаль, нам приходиться сьогодні свою соборність і незалежність відстоювати зброєю в руках. Но ми готові. Готові допомагати нашим військовим, готові допомагати переселенцям, готові допомагати всім, хто зараз потребує. Ми однозначно українці, ми однозначно незалежні, і перемога буде за нами.